Палаючи конфеті. В ніч проти понеділка у центрі Дніпра горіла кав'ярня. Причини займання наразі з'ясовують правоохоронці. Та підпал не підозрюють. Скоріш за все, проблема у проводці. Через пожежу евакуювали мешканців сусіднього будинку. Але полум'я туди не перекинулося. Не встигло. Пожежу вчасно локалізували та ліквідували. За словами правоохоронців, постраждалих немає. Адміністрація закладу від коментарів відмовилась. Была проведена разведка, установлено, что горит на втором этаже и сильное задымление. Было звеньями ГДЗ с тремя подано два ствола на тушение. Работало 6 отделений и 30 человек личного состава. Причины и пожара и возможные убытки устанавливаются.